Сьогодні всміхнувся Шевченко, з картини читав на стіні. Читає пісні його залюбки ненька, розказував батько мені. Як вівці він пас, чи малий був хлопчина, а виріс великий давдар. Для всіх поколінь, для всієї країни, цю книгу, що зветься Кобзар. Як книгу святу зберегли ми завзято, з собою забрали у світ. Як слово Тараса завжди зберігати, великий усім заповіт. Буду я любити країну рідненьку, то й може мені ще не раз. З картини ласкаво всміхнеться Шевченко, наш батько великий Тарас.